Запускаємо потяг Коуль-Хелм, який за 2 години, перетинаючи кордони, не зупиняючись, не міняючи колісні пари, привезе наших мешканців в сусідню братню Польщу. Нехай все ладиться в цьому великому проєкті. Нехай міцніє дружба між українським і польським народами. Нехай буде міцнішою зв'язки між Волинню і сусіднім Люблінським воєводством. В добру путь! Шановні пані, шановні панові, 11 червня – то історичний день для України. Перший етап, де Україна зробила в керунку Унії Європейської. Дійшеє відкриття потягу образує, jakie mamy stosunki między Polską a Ukrainą. Bardzo dobrze. Chciałem Państwu powiedzieć, że Polska to nie tylko sąsiad Ukrainy. Polska to przyjaciel, który pomagał i będzie pomagał Ukrainie, aby Ukraina stała się szybko członkiem Unii Europejskiej. I tego wszystkim serdecznie życzę. Europa doczekałaś nas. Do Helma z Kowalia pramuje nowy nasz pociąg. Dobry czas! Автобус бере скільки? 220 гривень. Я б сказав би так собі. Але середньо. Автобус стоїть в чергах. Але автобус стоїть в черзі, а поряд, що великі плюс 60 гривень. Є скоріше. Можна сказати, хорошо. Шановні пасажири, з 7-ї колії відправляється поїзд номер 751 з полученням Коваль-Хелм.